Київська. Ми цим пишаємось. 23 грудня відзначається Всесвітній день сноуборду. Це свято гарного настрою, адреналіну і навіть екстриму. Якщо чесно, я захоплююсь сміливістю сноубордистів. Для них четвер відкривають вільний доступ практично до всіх схилів гірських курортів. Тож вітаємо усіх причетних. А в студії прогнозу погоди для вас працює Олеся Вайнер. Ми починаємо нашу подорож синоптичною мапою. 23 грудня похолодання не відступить, проте й мороз не посилиться. Середня денна температура в Україні, як і минулої доби, залишиться на поділці мінус 5 градусів. Місцями пролітатиме сніжок, однак на більшості території опади не прогнозуються. На небі нарешті з'явиться і сонечко. Що ж, давайте про все поступово. У центральній частині країни, у півночі, від мінус 11 до 9 градусів нижче нуля, в денні години 8-5 холоду. До ранку в переважній частині регіону можливі прояснення. Потім небосхилом Полтави, Черкас та Кропивницького остаточно заволодіють густі хмари. На півдні впродовж доби температура коливатиметься від мінус 8 до 0 в Херсоні та Одесі. Ясно, в темні часи погоду змінить похмура по обіді. В Сімферополі до світанку кружлятимуть сніжинки, а згодом визирнуть і яскраві промінчики. У сьогоднішньому темпі життя кожен шукає власний секретик швидко віднови сил. Що ж, від перевтоми вас врятує питна вода торгівельної марки Петриківська. Вона нормалізує всі процеси життєдіяльності в організмі та підтримує імунітет. Вода Петриківська на сторожі вашого здоров'я. А ми повертаємось до синоптичних віщувань. Так, на заході країни у півночі 7-6 градусів нижче нуля, а по обіді від 5 до 2 морозу. В Рівному до сходу сонце сніжитиме, а у Львові в той же час можливі прояснення. В Івано-Франківську хмарно, у півдні сіре небо об'єднає всі міста. На півночі задом стовпчики термометрів покажуть від 13 до 10 холодних градусів. В день – мінус 11, мінус 3. Всі 24 години в Сумах та Житомирі буде мало хмарно. В Чернігові досить ясно, але потім стане похмуро і піде сніг. На сході протягом доби температура коливатиметься від 13 морозу до 3 нижче нуля. Цей регіон порадує сонечком, тут дмухатиме переважно південний помірний вітер. Тож холод відчуватиметься не критично. За квітковим гороскопом друїдів, всі іменинники з 23 по 30 грудня народилися під знаком Едельвейсу. Ця квітка дарує дуже багато життєвої енергії, тож люди цього символу можуть легко досягати цілей. А жінки наділені особливим шармом, тож за такою квіткою берегом можна і в гори піднятись. А зараз знову про погоду. На Луганщині в нічні часи від 11 до 9 морозу, в день мінус 8, мінус 7 градусів. До світанку на небі Северодонецька, Луганська та Олчевська іноді пропливатимуть хмаринки. Проте згодом ці міста прикрашатиме лише сонечко. На Донеччині так само. Деінде місяць ховатиметься за сірою ковдрою, однак вранці небосхил Слов'янська, Донецька та Маріуполя стане абсолютно чистим і триватиме так до самого вечора. Затем від 11 до 9 нижче нуля, потім 6-4 холодом. На Дніпропетровщині у півночі температура коливатиметься від 12 до 9 морозу, по обіді складе мінус 7. Мінус 5 градусів. Продовж доби в Павлограді та Дніпрі прогнозується ясна погода, в Кривому Розі тільки до сходу сонця. А далі тут буде хмарно. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду, атмосферний тиск у межах норми. І наостанок прогнози для нашої столиці. В Києві в темні години стовпчики термометрів покажуть 11 градусів нижче нуля, в день 6 холоду. Тут до самого вечора небо лишатиметься майже чистим і без опадів. І це була вся інформація про погоду на четвер, 23 грудня. Ну що ж, свято наближається, і мандариновий настрій вже не стримати. А це значить, що вітаміну С у всіх буде вдосталь. Гарного вам настрою і на все добре!